І далі до теми, з якої починали випуск. Сергія Стерненка відпустили під домашній арешт. Одеський апеляційний суд пом'якшив запобіжний захід для Сергія Стерненка та Руслана Демчука. Їх відправили під цілодобовий домашній арешт. Відповідне рішення було ухвалено у межах розгляду апеляції на рішення Приморського райсуду Одеси, який засудив колишніх учасників правого сектора до 7 років і 3 місяців позбавлення волі. Захист Стерненка та Демчука оскаржив обвинувальний вирок в Одеському апеляційному суді. Ну, апеляційний розгляд призначено на 16 квітня. З приводу ж нинішнього рішення будемо зараз спілкуватися із адвокатом Сергія Стерненка Масі Наїм. Зараз, якщо є вже на зв'язку зі студією. Да, добрий день. Добрий день. Будь ласка, розкажіть, чи на волі вже Сергій? Як вдалося досягти такого рішення? Чому суд пом'якшив запобіжний захід? Тому що вирок Поправича, судді Поправича першої інстанції, не було зазначено нічого щодо ризиків, а взагалі не було сказано навіть не те, щоб поза розумним сумнівом. Взагалі не було написано ніяких ризиків, ніяких доказів наявності таких ризиків, які треба було допомогти таким запобіжним заходом. Ну і відтак показало суду апеляційної інстанції, що мало того, що саме рішення на правосудне з порушенням принципу дисциплінарності, там не вказано ще до якого часу буде діяти, то пише так, то там 6 процесуальних порушень було під час цього процесуального рішення. То суд апеляційної інстанції взяв до уваги наші доводи, ну, в принципі, несправедливо мені здається навіть і це рішення, тому що немає взагалі ризиків. Тоді є будь-яких, але якщо домашній арешт цілодобовий, це більш м'який, це, в принципі, непоганий результат. Будемо чекати тоді на наступному тижні вже розгляд апеляційної скарги. Якщо ми розкажемо весь вирок, то тоді, в принципі, і запобіжний захід теж буде скасований повністю. От є інформація також, нібито як саме від вас, від захисників, що є 4 народні депутати від «Слуги народу», «Голосу» та ЄС, готові взяти на поруки Стерненка і надати також договір оренди житла в Одесі. То де, наприклад, зокрема до 16 квітня, де перебуватиме Сергій, хто буде за це все відповідати? Дивіться, які мені відомо, не дали народним депутатам на поруки, але були готові народні депутати Лада Булах, Роман Лозинський, Яна Зінкевич і готові взяти на поруки. Але тим не менш суд вважав потрібним обрати довгий захід там за добовий домашній арешт по адресі, яка знаходиться в Одесі, того відповідні ми надали. Ну, власне, це. І якщо чуєте нас, бо я, на жаль, чую, що перервався трохи зв'язок, якщо вже зараз досягли пом'якшення, то які ваші прогнози на 16 квітня? Насправді, мої прогнози такі самі, які були списані в апеляційній скарзі. Я вірю в те, що вдасться скасувати взагалі вирок. Тому що те, що написано в вироку Поправича, не містить під собою жодного доказу наявності в діях Сергія і Руслана Демчука складу злочину, які їм інкримінують. Почули вас. Дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру з оперативними новинами щодо справи Сергія Стерненка. Це був адвокат його Масі Наєм. Спілкувалися ми з ним наживо телефоном буквально після засідання. Ну і, власне, нагадаємо, хто такий Сергій Стерненко. Свою активну діяльність він почав у 18 років на Одеському Євромайдані.